У Києві завершився відкритий кубок столиці з аквабайку. Любителі екстриму з України, Білорусі та Росії виписували на своїх болідах круті піруети і намагалися триматися на віражах складної дистанції. Швидкість подолання межувала з віртуозними фігурами об'їзду боїв, що рясніли на воді і робили перепони, схожі на гірськолижний гігантський слалом. Погода під час змагань виявилася негостинною і була додатковим бар'єром на шляху перегонців. Вони були розподілені на кілька класів в залежності від об'єму двигунів своїх залізних коней і проводили на дистанції від 12 до 15 хвилин. Переможець змагань, чемпіон України Антон Єгельницький з Донецька, поділився секретом успіху. На волну нельзя смотреть, надо ехать потому что есть, как бы, не смотря на волну и так далее, то есть, как говорится, лупить надо. Опыт, во-первых, во-вторых, как бы я занимаюсь не только водными мотоциклами, а также еще квадроциклами, то есть, как бы, еще дополнительный опыт.